исходя из опыта таких акций, вот какое... Два слова. Что происходит? Обстановка. Два слова. Напружена. Напружена. У нас зараз тут є. У нас тут зараз є представник ОБСЄ, радник президента Російської Федерації Андрій Юров. Тому якщо протилежна нам сторона спробує влаштувати провокації, то буде величезний міжнародний скандал. Ага. Понятно, спасибо. Будь ласка. От руководителя організації?